Ольга та Костянтин Пономаренки починали свою справу із закупівлі 500 равликів. Їх вирощували на 30 сотках. Зараз на фермі близько 2 тонн молюсків. Завжди весною їх поміщають до зали репродукції. В цьому залі ми весною поміщаємо. Тут равлик після зимової спляшки прокидається, від'їдається, спарюється і відкладає ікру. Ця ікра вибирається, переміщується в інкубатор. З неї з'являються маленькі равлики, які пізніше поміщаються на поле. Там вони протягом всього літа ростуть і стають такими ж великими равликами. З листопада до березня вони просто сплять. В холодильнику при спеціальній температурі, вологості вони чудово зимують. В залі репродукції разом з іншими працівниками за равликами доглядає Олена Свердзоленко. Жінка розповідає, догляд за молюсками має бути ретельним. Сон, годування, миття тощо – все за розкладом. До 3 часов улітка віддихає. Після 3 часов ми приступаємо до миття улітки. Збираються домики, де вони відлаживають свою ікру. Це ось ці домики, які збираються і ставляться в відстойник. Вода тепла, обов'язково. Потихонечку мочим вот эти вот мостики, на которых она сейчас находится. Снимаем ее очень аккуратно, чтобы она не попала на балку, чтобы она не ударилась, не разбилась. Потихонечку этот кусочек положу, потому что еще 3 часа нету, хорошо? Снимаем ее вот отсюда все хорошо снимаем. И моем под душем, теплой водой под душем. В цьому ж залі відбирають і ікру, яку потім поміщають в спеціальні бокси. Тут в кожному контейнері є вже ікра улітки. От як вона виглядає. От дівчинка сидить, перебирає її. Вона може бути розсипью, може бути ось така от коконом красивим. Вона дуже крупна, біла, схожа на грудь шелковиці. В інкубаторі триває процес дозрівання молюсків. Ікру ми її розпаковуємо по таким ланчбоксам по 60. Ікру ми розпаковуємо по ось таким ланчбоксам по 60 грамів. Це якраз кількість ікри і мальків, яких вистачить на 2 дерев'яних щита на полі. Спочатку в таких ланчбоксах вона зберігається, дозріває. Через 2 тижні вилупляються равлики. Мальків равлика в травні переносять на поле, де вони ростуть, розповідає підприємець Костянтин Пономаренко. Улітка знаходиться на протяжении всего срока своего созревания. Вот под этими щитами днем она прячется и спит от солнца, а ночью выползает, и этот щит служит для нее кормушкой. Здесь рассыпается корм, который она поедает, также поедает рапс, который находится рядом, и таким образом растет. Щоб равлики знаходились на одній території та не розповзалися, і на полі, і в залі репродукції встановлений електропастух. Весь периметр закрит 3 лентами, плюс, минус, плюс. По нему идет определенное напряжение, безопасное для улитки. Улитка подползает к нему и, ну, легонько дотронувшись, она понимает, что ей дальше уже не надо. Збирають равликів у жовтні. Частину поміщають до зали репродукції, інших продають за кордон. В цьому році з метою популяризації Миколаївщини та привабження туристів планують організувати екскурсії. Екскурсії влаштовувати, дитячі воркшопи, дегустації, об'єднуватися з фермерами, які займаються сироварінням тощо. І ми можемо об'єднатися і пропонувати нашу продукцію туристам, і показувати наш край, зайняти своє місце в зеленому туризмі. В цьому році фермери планують зібрати 5 мільйонів равликів. Галицинівський сільський голова Іван Назар говорить, в ОТГ готові підтримувати таку діяльність, так як це допоможе створити нові робочі місця та розвинути туризм. В майбутньому плануємо якийсь розвивати туристичний бізнес. У нас є що показати, у нас є чим поділитися різними досвідом. Так що в майбутньому і це в нас є в планах, і будемо запроваджувати і туристичний бізнес, і різні хаби, і тому подібне. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.